Розроблена документація на капітальний ремонт зеленої зони навколо водойми. І проектною документацією було розраховано 7 мільйонів 725 тисяч. В результаті тендера виграла підрядна організація, яка запропонувала суму 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Розроблена документація на капітальний ремонт зеленої зони навколо водойми. І проектною документацією було розраховано 7 мільйонів 725 тисяч. В результаті тендера виграла підрядна організація, яка запропонувала суму 5 мільйонів 700 тисяч гривень.